Традицію власноруч виготовляти ялинкові прикраси Тетяна Власенко започаткувала разом із друзями. Щороку вони дарують один одному гендмейд іграшки. Скидуємо кожен, що зробив, в одну велику або шляпу, або картонку, і тягнемо лоти, і хто яку кому дістається. Досить довго я робила по східному гороскопу іграшки, але потім мені, я не пам'ятаю на чому, здається, на бичку чи на чомусь я зламалася і вирішила робити щось інше. Ялинкові кульки протягом 3 років Тетяна Власенко створює у техніці «Артишок». Розповідає, підгледіла її в інтернеті. Майстриню вона привабила простотою та можливістю грати кольорами і тканинами. Тож вирішила спробувати. І якось воно пішло і пішло. Я побачила, що в мене досить багато тканин. Вони почали якось дуже швидко розходитись. І пішла я підкупляти ще якісь. І вони виходять досить різні, тому що я не беру великих шматків або клаптів, а ті, які є, які лишаються. Відходи від костюмів яскравих якісь, які в мене просто, я колекціоную тканини багато років і прийшла їх година. До існуючої техніки Тетяна Власенко додала власну родзинку. Кожен її вирів прикрашений декоративним камінням. Майстриня розповідає, любить давати їм імена. Наприклад, граф Дракула, гарбузик чи дух Різдва. Для створення іграшки багато не потрібно. Куля з пінопласту, тканина та спеціальні булавки-цвяшки. На виготовлення однієї кульки майстриня витрачає майже день. Там залежить від кількості оцих наслоєнь. Досить багато часу підготовка займає, тому чим менше куля, тим випадає, наприклад, цей ряд. Так. Швидше, але не так, щоб набагато швидше. Більшість створених новорічних іграшок Тетяна Власенко дарує, але частину відправляє на новорічний фестиваль «Квілфест ін ЮА» до Києва. Цьогоріч також планує це зробити. Карина Галунова, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.